Два об'єкти на правому березі, один на лівому. У Кам'янському будують три багатофункціональні стадіони. Спорткомплекс на Черемушках на фініші. На двох інших аренах тривають земляні та дренажні роботи. У міськраді кажуть, технічне оснащення нових спортивних майданчиків дозволить приймати змагання всеукраїнського рівня. Будівництво нових спортивних об'єктів триває одразу в трьох районах Кам'янського. Спорудження мультистадіону поблизу 18-ї школи вже на фінішній прямій. Там буде сучасне футбольне поле зі штучним покриттям, майданчик для гри у волейбол та баскетбол, дитяча ігрова зона та впорядкована територія довкола. До кінця року завершать і спортивну арену на 10-му мікрорайоні Лівобережжя. Працюють будівельники і на одному з найбільших спортивних комплексів міста в Південному районі. Непосередньо здесь на проспекті Конституції будет футбольное поле, здесь будет беговая дорожка для наших легкоатлетов, прыжки в длину, в высоту, прыжки с шестом. Здесь также будет место для метания ядра, здесь будет поле для мини-футбола, а также площадка для занятий баскетболом і волейболом. Також на стадіоні по проспекту Конституції облаштують сучасну бігову доріжку, що відповідатиме міжнародним стандартам. А поряд з новим спорткомплексом приведуть до ладу територію для пейнтболу. Ми багато бесідували з тренерами нашого міста, спортсменами нашого міста, тобто у них були пожелання. Ми проработали з проєктантами всі требування їхні. Всі об'єкти, які ми плануємо відкрити в цьому році, вони всі відповідають міжнародному класу. Вони дозволять приймати змагання всеукраїнського рівня. Я думаю, що всі гості, які приїдуть в наш міст, участвують в змаганнях, оцінять, наскільки міст за останній рік создав таких спортивних інфраструктурних об'єктів такого рівня. Будівництво стадіону на Черемушках на завершальному етапі. На двох інших спортивних об'єктах по проспекту Перемоги і проспекту Конституції зараз ведуть земляні та дренажні роботи. Усі мультифункціональні спорткомплекси планують здати в експлуатацію до кінця 2021 року. Ірина Якимова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».